Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Я вітаю вас у Києві 12 дня до 6 вечора. На інформаційну варту у марафоні «Єдині новини» заступають канали ICTV та СТБ. В нашому об'єктиві війна. Шахедний дощ від Путіна до Дня Києва. Терористи вміють лише так вітати зі святом. Вбивати, трощити, атакувати і руйнувати. Сьогодні вночі російські окупанти влаштували наймасштабнішу атаку дронами на Україну. А на Київ це вже 14-та з початку травня. Збито над столицею понад 40 цілей. У трьох районах столиці руйнування, жертви, пожежі. Загалом за ніч наші сили протиповітряної оборони збили 52 шахеди із 54 запущених у кілька хвиль та з різних боків. Ворог спрямував свою атаку на військові об'єкти та інфраструктуру в центральному регіоні. У столиці, на жаль, одна людина внаслідок обстрілів загинула, ще двоє поранені. У Печерському районі дрон пошкодив житловий будинок. У Голосіївському – масштабна пожежа на площі в 1000 квадратних метрів. У Солом'янському районі уламками пошкоджена нежитлова 7-поверхова будівля. На Київщині понівечені будинки та машини. Над Черкащиною збито 2 дрони. Є руйнування від атаки і на Житомирщині. Там шахеди влучили в об'єкт інфраструктури, попередньо без жертв. Водночас українські протиповітряні сили спрацювали на відмінно. Буквально зараз на одному з місць падіння уламків від збитого шахіда в Києві перебуває наша кореспондентка Ольга Читайло. Вона приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Ольго. Я знаю, що ви зараз саме там, де загинула сьогодні в Києві людина. Чи вдалося вам дізнатися якісь нові деталі? Вітаю, Олено. Це Голосіївський район столиці. Тут уламок шахіда впав на районне відділення товариства сліпих і, власне, пошкоджена будівля, зокрема, вибито стіну на 2-му поверсі. Так, саме тут загинула людина. Це не представник товариства сліпих та не представник компанії, які тут орендують приміщення. Нам повідомили так про це в товаристві сліпих. Згідно з інформацією поліції, чоловіку було 41 рік, він уроджений з Чернігівщини. Також тут же поранило 2 людей, чоловіка та жінку, вони госпіталізовані. Щойно буквально на місці завершила свою роботу поліція. Зараз біля будівлі перебувають представники компанії, які тут орендують приміщення, і люди намагаються оцінити масштаби збитків. Все стекла повилітали в офісі. Це тут, так? Воно ж на ту сторону. Да, у меня... Тільки затопило. Цех, от вас затопило? Ну, тушили. Ну, власне, і разом із власником меблевої компанії, яка тут працює, ми пройшли у середину приміщення. Дійсно, на 2-му поверсі найбільші руйнування. Також на всіх поверхах повибивало вікна і потрощило меблі. Але будівля стоїть, тому люди, які тут працюють, налаштовані якнайшвидше все відновити. Я приїхав, як тільки подзвонили, одразу приїхав. Ми всі в місті, ми не можемо це так оставити. Як це так? Що завтра прийдуть люди на роботу, вони що, вийдуть в цю грязь? Ну, також сильно пошкоджене кафе, яке працювало на 1-му поверсі, як нам розповіли, його власник сирієць, який 10 років тому приїхав в Україну, рятуючись від війни, і, власне, війна його тут також наздогнала. Поруч також розташована заправка, і вона не постраждала. Нагадаю, що спершу була інформація, що уламок шахіда влучив саме у заправку. Ну, люди, які тут живуть, які чули цей вибух, кажуть, що, певно, з початку війни, за їхніми оцінками, у цьому районі це було. Був найпотужніший вибух, найпотужніший удар. Прошу послухати. Дуже сильний, тому що все затряслося, і навіть в під'їзді, скажімо так, повідкривалися ті щочки. Дуже сильно було. Так далі, от це сильний такий грохот. Мій ребенок перший раз за всю війну почав плакати від страху. Їй 9 років, перший раз за війну почала плакати, тому що їй було страшно. Ну, як розповіли нам очевидці, люди не нехтували заходами безпеки, і в укриттях було дуже багато цієї ночі людей. Наразі в мене вся інформація, Олена. Я вам дякую, Оля. Це була Ольга Читайло. Вона включалась з Голосіївського району і показала, що навіть уламки шахідів завдали великих руйнувань у
Києві сьогодні вночі. 21 ворожу атаку українські армійці відбили на Луганщині і Донеччині. Саме там ворог зосереджує свої зусилля і намагається повністю захопити області. Активно наступали росіяни минулої доби на Авдіївському напрямку. Стріляли з авіації, артилерії. На Мар'їнському наші захисники відбили 14 атак противника. На Бахмутському ворог наступав західніше, населеного пункту Хромове, але безуспішно. На Шахтарському напрямку теж активно обстрілювали наші позиції. На Херсонщині і Запоріжжі росіяни обороняються. Авіація української армії завдала 4 удари по районах зосередження ворога і по його зенітно-ракетних комплексах. Артилерія знешкодила 2 ворожих пункти управління, 2 райони зосередження озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів і ще один важливий військовий об'єкт противника. Щоб зупинити просування українського війська під Бахмутом, росіяни засипають підступи до міста своєю артилерією. Попередній край здригається від постійних розривів. Попри це воїни тримають відбиті ділянки і контратакують. Із позиції 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка повернулася знімальна група, розповідає Тетяна Наколечна. 500 кілометрів топор. Засохлі соняхи похилилися над бур'янами. Ці гектари ще не скоро можна буде засіяти. Це недалеко. Поля і прилеглі посадки переорюють російські боєприпаси. Бихненько перебігаємо в окопчик. Так, ми до вас. Тут глибоко? Такий вигляд на практиці має поширена фраза «тримають фланги». Цілодобово і у спеку, і в залитих окопах піхота стоїть. Утримуємо позицію, утримуємо, не даємо їм підійти, відбиваємо, наразі відбиваємо їх ще далі. Ми на західних підступах до Бахмута, звідси видно, як палає саме місто, гримить горизонт і гупає цілодобово, снаряди свистять над головами. Свистить, зривається. Дуже тяжко поняти, з якої сторони летить, бо летить у всі сторони. Бували набагато, що цілий день, цілу ніч сипали. І вони, і наші насипали. Бувало, що прямо біля окопів прилітало. От. А вони знаходяться он там, де, бачите, де більше зелені. Вон там вони знаходяться в тій посадці. Ця посадка перед нами, що знаходиться, була раніше їхня. Зараз наша. Гліб брав участь у її звільненні, йшов попереду, вів за собою штурмову групу. У мирному житті повар до повномасштабного вторгнення не воював. Досвіду бойових дій набув на Південному фронті. Благодаря тому, що ми змогли нормально підготовитися, ми реально довше туди йшли, ніж штурмували. Саму посадку ми зачистили, може, минути за 2. Несмотря на те, що там початок операції було на 4.30 розплановано, в 4.30 ми вже доложили, що задача виконана. Із 18 окупантів утекти встигли тільки 2. Штурмовики 57-ї бригади вдалися до хитрощів. Знайшли ворожу рацію і вдали, що вони свої. По раціям їх розчет АГС спрашував, типу, все ли нормально, куди треба їм допомогти насипати. Ну, ми йому тоді відповіли, що не треба. От він нам повірив. Таких, щоб прям штурмів, зараз вони не проводять, тому що, в принципі, ми їм і не дозволяємо. Ми дозволяємо їм підходити скільки ми можемо переварити, скільки ми зможемо знищити, не напружуючись. На підступах до Бахмута воїни 57-ї механізованої разом з іншими підрозділами стоять хоч і в активній, але поки що обороні. А контратаки, як один з її етапів, дають змогу перехопити ініціативу. Із північно-західної околиці Бахмута. Тетяна Наконечна та Захар Комах. Факт СІТВ. Єдині новини. Сьогодні на Черкащині попрощаються із нацгвардійцем Вадимом Бондаренком, якого збив на смерть суддя Макарівського райсуду Олексій Тандир. У молодого чоловіка залишилися 3 дітей і дружина. Нагадаю, Вадим Бондаренко загинув у ніч на 26 травня в Києві, виконуючи службу на блокпосту. Його збив на швидкості і за всіма ознаками на підпитку суддя Тандир. У салоні автівки поліція знайшла пляшку від алкоголю, та суддя одразу після ДТП став відпирати і відмовлятися від тесту на алкоголь і наркотики. На засіданні Вищої ради правосуддя високопосадовець запевняв, що їхав на швидкості 20 кілометрів за годину, а пляшка в салоні, мовляв, лежала, цитую, з минулого разу. Зрештою, дозвіл на арешт Вища рада правосуддя дала, і суд напередодні пізно ввечері обрав запобіжний захід – тримання під вартою до 21 липня без права на заставу.
Що ви можете сказати з приводу скляної бутилки, яку знайшли у вас в машині? Я не знаю про цю пляшку, я побачив це лише на фотографіях. Повірте мені, я не міг їхати і вживати віскі, чи це хтось або придумав, або це просто вона під сидінням лежала. Може, це з якогось попереднього разу вона залишилась. У прокуратурі міста Києва зазначили, що слідство почалося, триває, і просять свідків повідомляти будь-яку інформацію щодо обставин цієї трагедії слідчим столичного державного бюро розслідувань. 11 місяців ворожого полону і нарешті вдома. 37-річний прикордонник із Хмельницького Орест Толочко зустрів російський наступ у Маріуполі. До останнього ніс бойові чергування на постах, дивом вижив під час прориву на Азовсталь. Його колону кілька разів обстрілювали. Майже рік полону, спочатку в Оленівці, далі в колоніях на тимчасово окупованій Луганщині. Та це бійця не зламало. Нині він проходить реабілітацію і готовий знову стати у стрій. 24-му, отримавши сигнал тривоги, прибули в підрозділ, вже знаючи, що можливе вторгнення. У прикордонних військах Орест Толочко 17 років з вересня 2018-го у Маріупольському загоні морської охорони. Там і зустрів ворога, боровся за місто до останнього. У ніч з 14 на 15 квітня з тяжкими боями та втратами разом з побратимами здійснив прорив на Азовсталь. Ми потрапили під мінометний обстріл. Та ніч дуже тяжка виказалася. Це, я вам скажу так, що це моє, мабуть, другий або навіть третій день народження. Там розпочався новий етап боротьби. Виконуючи наказ, 17 травня 2022 року Орест разом з іншими бійцями вийшов із заводу «Азовсталь». Його помістили спочатку в колонію в Оленівці, далі в СІЗО на території тимчасово окупованої Луганщини. З цінного в мене була бручка, срібна цепочка і іконка. От їх забрали вже в Оленівці. Це вже куплене, це вже ще не освячене, бо хочу освятити, коли вже додому приїду. В Оленівці в одному бараку жило до 500 людей. Прикордонник каже, питної води там не було, а харчування жахливе. Воду нам привозили, поставили дві бочки по 500 літрів. От, привозили, але вона була, то не питна вода була, це точно з запахом якогось озера, не річки. Пару ложок каші зранку. Стаканчик маленький чаю такий, там може грам, може 100 не було навіть, кусочок хліба. За майже рік полону боєць не мав жодної змоги поспілкуватися з рідними. Каже, найбільше хотілося просто почути рідний голос. Хотілося додому, але я розумів, що, мабуть, що поки не моя черга. Всі хлопці хочуть додому. Чоловіка обміняли 26 квітня. Того дня додому вдалося повернути 44 людини, зокрема двох цивільних. Дуже сумував за сім'єю, за своїми синами. От. Буду час проводити тільки з ними, от. Тому що дійсно заскучав. Вони ж такі дорослі стали. Нині прикордонник на реабілітації, відновлюється і морально, і фізично. Опісля – трохи часу з рідними, а далі – знов на службу. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, Факти ІСТВ, Єдині новини. На свою інформаційну службу ми заступимо буквально за 15 хвилин. Марафон «Єдині новини» триває.